ми анонсували створення спеціалізованого обладнання для наших військових, зокрема безпілотних літальних апаратів. На сьогоднішній день один такий апарат, відповідно, є, пройшов випробування і найближчим часом буде переданий у війська. Ну, крім того, готується зараз група операторів наших, які будуть управляти цими апаратами. І маємо надію, що нам вдасться все-таки ту програму, яку була анонсована раніше, все-таки запустити. Ну, зрозуміло, що справа непроста і вартісна. В зв'язку з цим, знову ж таки, звертаюся до краян по допомогу, надати фінансову допомогу в першу чергу, тому що на Україні можливості забезпечити такого типу програму можливості немає. Щиро хочу подякувати всім, хто раніше долучився до цього, витримав досить таки тривалий період часу від першої заявки і вже до кінцевого продукту. Ще раз вам дякую, бажаю здоров'я вам і вашим родинам.